President України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Нідерланди Марк Рютте. Ladies and gentlemen, ми фундаментально розуміємо, що нам потрібно. Я не готовий сьогодні публічно говорити, що з якою країною, про що детально ми домовляємось і що ми отримуємо. Для нас дуже важливо, що вся ця зброя – це все захист. Захист. Ми думаємо тільки про мир. Ми думаємо тільки про деокупацію територій і тільки дипломатичним шляхом. У мене питання одне. Як ви збираєтеся притягати винних до відповідальності? Ми говоримо про те, що більше сьогодні ми не віддамо жодної ділянки нашої землі. Ми не віддамо наші території, яка б ціна цієї справи не була. Тому у нас підготовлений не тільки план, і окремий окремий перелік того, що потрібно для нашої армії. Тут просто є розходження у народу України, я кажу це відверто, і у деяких лідерів. Ми говоримо про превентивні кроки. Знаємо, що лідери світу розділені. Хтось каже, це повинні бути превентивні часткові санкції, хтось каже, це у разі збільшення ескалації з боку в Росії. Але діалог йде. MH17, у мене питання одне. President Zelensky and I, we agree that every effort must now be made to de-escalate the dangerous situation in which we find ourselves. And we believe that the only route to a solution is through de-escalation, diplomacy and dialogue. It is essential for dialogue to continue between Russia and the United States, between Russia and NATO, and of course between the countries of the Normandy Four. I very much hope that this dialogue produces a solution. If it doesn't, then the Netherlands is clear. For the Netherlands, it is clear that further aggression against Ukraine will have serious consequences. Work is already underway in Europe and in partnership with the US to prepare a robust package of sanctions. The Netherlands will in the meantime support Ukraine wherever we can. For example, we are talking about offering Dutch assistance to fend off cyber attacks against Ukraine.